Вистава представя резултат дворочного виглядування її автора, історичара і архівісти Саші Сабадоша, котрий у 2014 року по тераз позбирав велике число різнородних документів, котрі припадали руснацам. Престоті документи, старі фотографії і другі експонати прикazani 7 segmenti вистави. Каждодневий живот, школовanje, vojsko, finansiji, poljoprivreda, remeselnictvo i virski život rusnacov u Bački, Srime i Slavoniji u 19. i na počatku 20. віку. Cilj wystawy znači predstaviti holjom čast toho, co sme pozberali i uopšte dati jednu sliku jak naši ljudi žili, u jakih obstavinoh i uopšte keljo podobnosti je z nješkajšu situaciju. Виводи з матичних книжков народзення, уверення о держав'янстві, пасоші, членські карти і велі другі документи на істе і указують, що подобності з знішкайшим часом існують, а окрім того, на основі різних школьських свідоцтвах може заключити, що ще руснаці найчастіше школували за учителів, священіков і ремеселников. Виставу организовал Завод за културу vojvođanskih rusnacoh, a провадзiju i окремni katalog autora вистави u recenziji muzejni sovjetnici Ljubici Otić, a u vidanju Zavoda.